щодо виборів до об'єднаних територіальних громад, які нещодавно відбулися. Колеги, гречка не просто зійшла, вона розквітла на цих виборах. З'явилися нові хитрі схеми підкупу і підвозу виборців. Зросла ціна хабаря за голос. І мені страшно уявити, хто ж за цим стоїть. Хто у воюючій країні знаходить такі гроші для махінації на виборах. Наголошую, найнижчого рівня вибори до сільських рад об'єднаних громад. Тому нам необхідно підтримати ініціативу міністра внутрішніх справ Арсена Авакова і врешті започаткувати реальні механізми покарання за виборчі порушення і внести реальну відповідальність тих, хто скуповує голоси, і тих, хто продає майбутнє своїх дітей і нашої держави. Дякую.